Звертаюсь до українців. Особисто я ніколи не зустрічав воїнів сильніших за вас. Ви хоробрі, сміливі, і ви справжні воїни. Це ваша країна. Не бійтеся її захищати. Тримайтеся, а ми разом зробимо все, щоб вигнати росіян. Я європейка. Ви європейці. Якщо ми їх не зупинимо зараз, в якій країні ми їх зупинимо? Хто наступний? Українці – найкрутіша нація серед всіх тих, які я зустрічав. Вони надихають мене і моїх побратимів воювати тут за них. Світ разом з Україною. Народ України, ми з вами, щоб підтримати вас.